взимку нашим воїнам дуже холодно. Сьогодні будемо говорити і про окопні свічки, і про те, як же теплішим зробити їхнє зараз те перебування в окопах холоднючих. Просто навіть ми не можемо уявити, що вони переживають і скільки їм цього треба проходити. Тому саме від нас залежить, наскільки легше їм буде. До нашої студії ми запросили Олену Залевську, Катерину Бургар, волонтерок, осередку Яворина міста Кам'янського. Дякуємо, що приїхали до нас, і будемо сьогодні і говорити, і покажемо, як виглядають сітки вже до снігу, так, як можна зробити свічки з того, що у нас є, і що кожен з українців може приєднатися і зробити свій вклад і внесок у те, щоб нашим воїнам стало тепліше. Отож, з приводу того, як зараз змінилася ситуація, от ви швидко повинні були перелаштуватися на зимовий період. Яка кількість замовлень поступає, що зараз доводиться вам робити? Адже ваш осередок великий, так? Ну, можна сказати, що він великий в порівнянні з іншими. Так? Будь ласка, давайте з вас почнемо. Я би не сказала, що він такий великий. У нас кількість всього жіночок десь близько 40. Але у нас вже доволі сталий колектив, ми плетемо швидко, у нас якби жінки дуже досвідчені, і ми працюємо багато. У нас один вихідний неділя, а так 6 днів на тиждень ми працюємо. Тому можна сказати, що у нас такі дуже непогані... Потужні, так, можна сказати. Не великий, а потужний. Ось так. І хочу сказати, що зима, вона завжди важча, ніж літній, весняний літній період, бо набагато більше розмаїття наших виробів. Маскувальні сітки взимку бувають і кольору суха трава, і кольору бруд, кольору випалена земля, на жаль, є такі замовлення. Є чистий сніг, є брудний сніг. Брудний сніг теж буває різний. Брудний сніг з глиною, брудний сніг з чорноземом. Буває хвойний ліс, це зовсім темно-зелені сітки. І на це все потрібно мати матеріали, потрібно швидко перелаштувати ці матеріали і зробити хлопцям те, що вони просять. Оскільки так багато різновидів, ну це ж на різні об'єкти це потрібно так, зробити. Так. І різні напрямки. А скажіть, ось скільки чого, на який напрямок от найчастіше, яких замовлень поступає? Не можу сказати, що якихось поступає більше, якихось менше. Різні, на різні напрямки. Від наших північних кордонів, Чернігівська область, Сумська область, там теж потрібні сітки, і до Одеського напряму, тобто південь. І це зовсім різні. Ми зараз можемо, от ми бачимо світлини, на світлинах там є вже військові, які отримали замовлення, тут так. Ми бачимо. І навіть ви ще мені казали, що вчора, якраз вчора отримали військові замовлення, останнє, так? Так. До сіток ви ще додаєте і теплі речі, ось тут є і коврики, це те, що допомагає їм трошки... посидіти, ну, сидіти не на холодному, так, а на чомусь, ну, більш така, і ще тим більше вони такі домашні, теплі, ну, в'язані. Ну, позиція домашнього тепла. Тобто, це не основне наше виробництво, скажімо так, а це ті супутні вироби, які трішки кольору додає до того життя, яке у них. Ну, так. Як вони задоволені? Ну, які розміри ви в'яжете? Ну, ви знаєте, в'яжемо побільше розмір, скажімо так. Іноді хлопці кажуть, що не потрібні там килимки. Ні, нам таке не потрібно. А потім або показуєш вживу, коли приїжджають, які вони, або фотографії присилаєш, вони кажуть, о, да, такі треба. Угу. Бо вони дійсно додають от такого домашнього якогось затишку. І це те, що наші жінки плетуть вдома. Це не під час плетіння сіток, бо це дійсно супутні наші вироби, і ну, це додає, ну, я розумію, що це не на передову, це хлопцям там десь в бліндажі, де вони можуть перевдягтися, угу. Де вони можуть встати на цей килимок і хоча б зняти з себе одяг і надіти на ніч, чи там між змінами наші оці теплі шкарпетки. Шкарпетки і шапки в'яжете, так. Ще теж теплі. Ну, окрім того, що у них військові шапки є, вони їх носять, це так, як обов'язкова форма, ви ще і тепліші трошки в'яжете, так?
Ось, чи ні? Так, ну це було замовлення у нас такі тоненьку шапку, але теплу, вовняну, під шолом. А, щоб під шоломом вона так, була. Так. Угу. Бачите, вона у нас... повністю з резинки сплетена, так, щоб вона облягала плотно голову і зверху. Дуже схоже, до речі, на ту, яка до форми додається, але ну, бачимо, що так тоненька в'язка така і тепла. Ось таких шапок у них точно немає. Ну, в їхньому комплекті, в бойовому. З 2022 року, от якраз ваше об'єднання працювало ж давно, ще раніше. Так, так? Ви з 14-го року працюєте. Скільки людей приєдналися з 2022 року? На початку широкомасштабки дуже багато людей ходило, і я не можу навіть сказати, до 100 людей, ну, дійсно багато приєднувалося. Потім частково відновили підприємства роботи, люди розійшлися, але, ну, скажімо, половина нашого колективу – це ті, які прийшли після широкомасштабки і у нас залишились. Угу. Зараз люди вже багато, було дуже велика кількість центрів, де плели сітки, але їх зараз і менше стає, і деякі закриваються, і взагалі ситуація змінюється. От на ваш погляд, що потрібно для того, щоб люди все ж залишалися, щоб вони працювали, і як ви проводите таку роботу, заохочувальну, будь ласка. У нас просто дуже гарний колектив, і до нас, коли люди приходять, не можуть з нами розстатися і залишаються. Це у вас так, так? Тому, що ви ще додаєте до тієї роботи монотонної плетіння сіток? Можливо, якось, якимось чином ви тримаєте колектив? Я навіть не знаю, якось, може, якась аура існує в нашому колективі, але від нас люди, коли приходять, найчастіше залишаються. Ну, ми намагаємося святкувати дні народження. Так. Причому так вже якось у нас традиція, по-сімейному дуже, що у нас дівчата дарують подарунки один одному, ті, які зробили самі. Ну, всі ж майстрині, розумієте? Хтось намисто зробить, хтось косметичку пошиє, і там ляльку-мотанку. І це дійсно такі дуже теплі подарунки. Ми останнім часом не часто, але їздили, наприклад, от влітку ми дозволили собі поїхати, на початку осені, екскурсію зробили в Опішню. Дівчата були дуже задоволені, надихнулись. Ну, якось у нас завжди якісь жарти. Це набагато легше переноситься в колективі однодумців у ці жахіття війни, ніж вдома самим перед телевізором дивитися ці жахливі новини. От кажуть, волонтери виснажуються дуже. І якщо постійно-постійно в якомусь ритмі, режимі працювати, то сили втрачаються і якось і надія втрачається. Тобто люди розуміють, що погано, важко, і як буде далі, невідомо. Тобто такий безвихід і все інше. Але от саме такі заходи, про які ви сказали, вони, мабуть, дають життя. Вони змушують все ж замислитись і набратися сил з чогось іншого. Так? І один одного підтримуючи, ви можете робити і працювати далі. Так. Так, а ще я ще раз наголошую на те, що дрібна моторика, вона дає сили, вона дає спокій в душі і заспокоює, так, нерви. Заспокоює нерви, є корисною для тоді, наших захисників. Так, так, і вона дає наснаги працювати далі. Пані Катерина, а можна показати? Ми так, подивимося зараз на цю сітку білу, але вона, бачите, трошки така брудний сніг, так можна це назвати? Це чугайстер, це маскувальний костюм, це не сітка. Це індивідуальний маскувальний костюм, і це сніжна зима повністю у нас іде. А крім цього, у нас є модель просто суха трава і перехідний такий іній. А це ось вже зимовий, який ми почали тиждень-два назад тільки плести. Угу. І ще будете плести ось так два місяці, мабуть, так? В залежності від замовлень. Так. Ми підлаштовуємося тільки під наших захисників. Те, що замовляють, те робимо. А ви встигаєте? Це ж треба все одно знати, скільки є замовлень, там, яка кількість людей, з якої години, по яку ми будемо працювати. От як ви вже навчилися робити так, щоб все вчасно виконувати і відправляти? Ну, не все вчасно виконуємо, бо іноді треба на вчора. Але поки що вдається якось тримати ці наші замовлення в, ну, в тій фазі, яку ми можемо виконати. Хоча от влітку прийшлося змінити трошки спосіб плетіння, чому? Трошки
не встигали. Звернулися до інших стояла, груп. У нас є координація по всій Україні плетільниць. Звернулися до іншої групи, група з Києва фізики лірики, жінки, які працюють при дослідницькому інституті. І вони рік тому винайшли такий новий вид, скажімо, плетіння. Ну, не буду довго розказувати, там перфорована така тканина, вона прив'язується до сітки основи. І це швидше, набагато швидше, рази в три швидше. Тобто вона вже готова, тобто її не треба там, да? Так, її треба тільки проармувати. Просто... Все. Для того, щоб вона була міцна на техніку. Трошки дорожче. Закликаю всіх допомагати волонтерам, донати дуже потрібні. Але це дійсно, ми розгребли оцю свою чергу величезну, і ми зараз можемо зробити замовлення швидше. Угу. Черга була через те, що людям треба було, так, і так. Треба було багато, а ось силами вашими колектив все одно не дуже і маленький, і ви якісно і швидко все це робите, але все одно не встигали. От виходить, так. Що потрібно так. Ще більше і більше. Зараз більше замовлень треба виконати чи ні? От в порівнянні з тим, коли у вас такий був аврал. Ви знаєте, завжди більше замовлень, коли змінюється сезон. Коли от з осені переходить на зиму, коли з зимових сіток переходять на весняні, потім на літні. Тобто зараз десь середина зими стабільно, небагато. Так, можна все виконати. Але буквально місяць тому було багато, дуже багато. Так, лютий почнеться і буде. А лютий почнеться знову. З лютого так. Треба буде готуватися так, вже до весни, буде до інших сіток. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, а я хотіла так. Запитати з приводу окопних свічок. От люди раніше, ну буквально от ще півроку тому, ну це ще коли був минулий сезон, дуже багато робили свічок і ще й позалишалися, так? А ось на зиму, на цю, яка ситуація з окопними свічками, скільки їх треба? І чи потрібно їх більше, ніж були вони виготовлені того сезону? Ті свічки, які були виготовлені того сезону, все підібрала ця зима. І зараз їх роблять багато хто, і вони всі розходяться. Скільки свічок треба там, на одне замовлення, переважно? Чи так важко сказати? Скільки попросять, скільки є в наявності, бо це ж знову ми не виробляємо їх постійно. Є люди, які вдома це роблять, а ми допомагаємо матеріалами, скажімо так. І скільки потрібно, от приїхали сьогодні, віддали там ящик, так, знаємо, що трішки залишили, бо має ще хтось приїхати. Угу. В залежності від того, скільки люди встигли зробити, і скільки хлопцям інколи кажуть, та ми все заберемо, інколи кажуть, та нам вистачить там два десятки. Це все дуже індивідуально. Я зараз покажу, кожен. Просто щоб люди розуміли, що ну абсолютно різні форми є, навіть з-під таких баночок з консервів, так? З-під так. Маленьких консервів навіть. Ви бачите, що не треба думати, що в мене немає. У кожного є ось такі залишки. І якщо ми будемо їх зберігати, передавати в волонтерські центри, це вже буде тара для того, щоб сюди залити так, свічки вистачить для того, щоб розігріти локшину, зробити чай, каву. Тобто іноді просять саме такі маленькі, великі. Угу. Ну, тобто вона швидко догорить? Ну, як швидко? Ну, може годину вона буде в горіти? В порівнянні, так. Скажімо, з більшою, ну, така з цією. Горить десь 5,5-6 годин. Угу. І ну, такі не завжди треба. Це потрібно. Ну, щоб саме трошки такі. Зігрітися. От так, таку так. Можна запалити на такій теж зручно. Ну, ось є різні, і ми бачимо, що і баночки різні, і віск різний може бути, той, який горить. От вже з вашого досвіду, що не треба? Тому що люди, знаєте, вони ж розуміють, що потрібно, і думають, що може бути все. Але є те, що зразу відкидається. Ну, і матеріали так само, і, можливо, засоби, якими, от, наприклад, не все ж підходить для того, щоб можна було використовувати для плетіння сіток там. Так, не все підходить для того, щоб виготовляти, в'язати, шити, там, розливати свічки і так далі. Ну, бажано, щоб перед тим, як іти до волонтерів, щось їм відносити, треба спитати, що потрібно. Бо взяти всі баночки, вигрізти і понести, то краще їх вже утилізувати в центри прийому. Треба знати, що нести, що потрібно зараз. І ті матеріали, які люди приносять, велике прохання до всіх, вони мають бути чистими, бо прати це все ніхто не буде. Ну, коли фарбування йде так, щоб це все пішло в роботу, воно має бути просто чистим.
Ну, вже далі ви вже приготуєте. А далі ми вже підготуємо. Далі ми знайдемо людей, які будуть готувати цей матеріал. Але не несіть різних ламіддя волонтерам, несіть гарні, добрі речі, не нові там. Тобто треба теж поважати і волонтерів, і наших захисників. І захисників, коли несуть те, що просто можна на смітник викинути, то викиніть його на смітник дійсно. Ну, я вам дуже дякую. Справді, ми сьогодні поговорили про те, що потрібно, і знаємо, що люди дбають і хочуть допомогти від щирого серця, але все ж потрібно трошки уважніше, охайніше ставитися до того питання, яке зараз є. І вже я думала, що вже навчилися, так, але ні, все одно є такі ситуації, так, про які треба нагадувати ще раз і ще раз. Тому сьогодні ми теж про це поговорили, і це важливо зараз, тому що зміна сезону завжди вимагає збільшення сили. І якраз ось саме з такою можливістю ми сьогодні зіштовхнулися, що треба і більше людей, і треба більше матеріалів, треба більше донатів для того, щоб наші захисники мали можливість нас захищати. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.